Ранок на каналі UA Житомир в самому розпалі. І прийшов час для новин. Тому я передаю слово своєму колезі Сергію Косюченко. Доброго ранку, пане Сергію. Які на сьогодні актуальні новини нас чекають? Доброго ранку, Олежа. Доброго ранку, Наталю. Вітаю усіх телеглядачів, котрі розпочинають разом із нами новий день. У цьому випуску новин ви дізнаєтесь про таке. Сьогодні у Корольовському районному суді Житомира відбудеться засідання у справі Василя Моравіцького. Наші кореспонденти дізнаються результати перевірок маршрутних транспортних засобів. Про це та інші події – далі у новинах. Сьогодні у Корольовському районному суді Житомира відбудеться засідання у справі Василя Моравіцького. Його звинувачують в тому, що з 2014 року на замовлення керівництва пропагандистських державних російських інформагентств створював тенденційні публікації, тематику та бажаний зміст матеріалів він отримував поштою або на месенджер. Відкрите кримінальне провадження за фактом державної зради, посягання на територіальну цілісність та недоторканність України, поєднання з розпалюванням національної ворожнечі. Нагадаємо, 28 вересня Корольовський районний суд продовжив на 2 місяці домашній арешт житомирському блогеру Василю Моравіцькому. Детальніше сюжет на цю тему дивіться у вечірніх випусках новин. Сьогодні наші кореспонденти поспілкуються із керівником Укртрансбезпеки у Житомирській області Юрієм Осіповим. Він розповість про результати перевірок маршрутних транспортних засобів. Нагадаємо, 3 місяці тому поблизу села Глибочиця у дорожню транспортну пригоду потрапила перероблена маршрутка. Загинуло 10 людей. 22 жовтня на центральному автовокзалі Житомира стоять мікроавтобуси «Мерседес Спрінтер», які прямують у різних напрямках області. Також камера фільмує «Фольксвагени ЛТ» такої ж моделі, як і той, що потрапив у ДТП під Глибочицею. Водій такого мікроавтобуса – Андрій Немчик. На що, на «Газель» чи на «Еталон»? От ви мені скажіть, на що їх заміняти? Ото каліки, да. А це машина, їй 20 років, ну вона їздить і вона купи тримається. Тім по 3 роки і вони купи не тримаються. Нормальна машина, вони нормально ходять. І, по-перше, вони по ходовій, по тормозах, по всьому, вони лучші, ці машини, чим отой «Еталон» чи та сама «Газель». То, що держава хоче там свої машини вперти і не розрішає, що вона перероблена, тут смисла немає, вона не перероблена. Тут теж так само грузова машина, просто що вона на заводі зроблена. Це теж на заводі зроблено. Ну тільки що доставили свої сідушки, врізали, і вона безпечніша, ніж та «Газель». Щоб та «Газель» попала, була б «Газель», а так ви причепилися до цих спринтерів ЛТ-шок. Були такі порушення, як переобладнання, зазвичай таких майже не було. Чому? Тому що раніше було дозволено переобладнувати автобуси з вантажного в пасажирський. Зараз це вже заборонено, проте ті маршрути, які успіли переобладнати, вони досі можуть їздити, в принципі, це все законно. Найчастіші порушення були – це технічні несправності даних транспортних засобів. Наприклад, кількість місця для сидіння була більша, ніж встановлено, ну, навіть зазначено в документах. Близько 600 постанов з початку літа по сьогоднішній день було винесено саме тільки за технічні несправності маршрутних транспортних засобів. Скажемо, там Київ, в Харків і далі. І водій лише один, 500 кілометрів довше він везе. І зрозуміло, що ну, в нього вже буде і стомлений стан, і це може призвести до дорожньо-транспортних пригод. Скільки було таких постанов, якщо є? На перевезення понад 500 кілометрів це було 21 постанова за таке порушення. В день може бути 2-3 маршрутних транспортних засоби, які вже перевищили там швидкість на 20, близько, ну, десь так, кілометрів на годину. По першому епізоду, тобто безпосередньо сама дорожньо-транспортна пригода, зібрані достатні докази, оголошено особі підозру, але у зв'язку зі смертю цієї особи кримінальне провадження на етапі закриття. Тобто притягувати до відповідальності водія, який загинув, неможливо.
Друга по випуску в експлуатацію технічно несправного транспортного засобу, стаття 287 Кримінального кодексу України, ще тривають експертизи. Про що йдеться випуск на лінії несправних транспортних засобів? Що саме несправно, на які версії слідства? Тобто там гальмівна система несправна, рульова система несправна? Запитання стосуються технічного стану транспортного засобу всього. Тобто в залежності від того, які будуть висновки цих структур, тоді можна буде говорити конкретно, чи вони є у причинному зв'язку із дорожньо-транспортною пригодою. В цих експертизах також, так розумію, фігурує те, що маршрутка була переобладнана. Питання сформовані відповідним чином, і на це також звертається увага. Представниця прокуратури Житомирської області Тетяна Гоша розповіла нам, що Петро Луцик, який і є власником маршрутки, яка потрапила у ДТП під Глибочицею, рішенням Корольовського районного суду міста Житомира від 19 вересня перебуває під домашнім арештом до 20 листопада. Продовження цієї теми дивіться у наступних випусках новин. І на завершення випуску прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, сьогодні у Житомирі впродовж всього дня буде похмура погода. Дощ, який увечері послабиться. Температура повітря 6-8 градусів тепла. А зараз у Житомирі плюс 5. Наступний випуск новин за півгодини. Програма «Ранок» на каналі UA Житомир триває.